Тема сегодняшней лекции – имовирные алгоритмы. Имовирные алгоритмы. Ну, как вы уже догадались, если алгоритмы имовирные, то где-то там в них ховається понятие имовирности. Наскільки я розумію, теорію ймовірності ви ще не вивчали. Тому зараз я вам наведу кілька базових означень, вони дуже прості. Я думаю, що, можливо, навіть на рівні шкільної програми, які з оцих означень ви пам'ятаєте, ну, вони не викличуть у вас ніяких складнощів. Нам потрібно буде аміак. Це множина елементарних подіб. Множина елементарних подіб. Вона складається з елементів омега-1, омега-2, складання омега-n. Ми зараз розглядаємо тільки дискретний випадок, тільки скінчені ймовірності постійні. І на оцих елементарних подіях задані імовірності, задані такі числа P1 дорівнює імовірність омега-1 і так далі. Pn дорівнює імовірність омега-n. І ці числа мають такі властивості. По-перше, всі подібні від нуля до одиниці. По-друге, сума всіх цих імовірностей дорівнює одиниці. Ну, наприклад, підкидаємо ми монету. Може випасти герб або решка. Да? Які тут елементарні події? Г або Р. Приклад монети. Яка імовірність кожної з цих подій? Одна, друга, якщо монетка симетрична. І якщо ми не розглядаємо того варіанту, що вона впаде на ребро, да, або зависне. Тоді оце усі можливі елементарні виклади. Тоді P1 дорівнює P2 дорівнює 1,2. Якби ми підкидали цю монетку двічі, то скільки в нас могло би бути елементарних подій? Ні. Я не так, не так. Да, можливість елементарних подій, якщо ми її двічі підряд результат записали. Що це може бути? Два рази Г, два рази грішка, Г, Р і Р. Вже чотири елементарні події. Ну і знову з тих самих міркувань, якщо монетка симетрична, кожна подія може бути з імовірністю 1/4. Якщо ми підкидаємо кубик шестигранний і там точечки, шість елементарних подій, імовірність кожної події 1/6. Ну і так далі. І якщо в нас є простір елементарних подій, то будь-яка підмножина цього простору називається подією. Якщо А міститься омега, то ми кажемо, що А – це деяка подія. І тоді імовірність цієї події обчислюється як сума за всіми
те, що випавши кількість випавших крапочок не менше за 5, то які елементарні події входять в подію А? 5 крапочок і 6 крапочок. І яка тоді буде ймовірність події А? 1/6 плюс 1/6, тобто 2/6 або 1/3. Так. Ну, от на такому рівні нам потрібно розуміти ймовірність. Ну і взагалі, якщо, наприклад, якщо у омега всі елементарні події рівноймовірні, тобто якщо всі оці двоїці дорівнюють одна одному, то тоді в цьому випадку ймовірність події А дорівнює кількість елементів, що входять до події А. Російською мовою – кількість благоприятних ісходів, кількість благоприятних ісходів. Розділити на потужність множини всіх можливих елементарних подій. Це за умови рівноймовірності. Це частковий випадок. Так. Ну, якщо сюди питань немає,